Тернопільська область, напевно, що вперше за проведення зовнішнього незалежного оцінювання має трьох 200-бальників з предмету математика. Це третя школа міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови Семчишин Павло, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича Гальтюк Микола та Українська гімназія міста Тернополя Волошин Петро. Також ми маємо одного 200-бальника з української мови. Це Патіота Анжела, Бережанська загальноосвітня школа номер 2. На рівні України ми виглядаємо досить непогано по кількості учнів, які закінчують 11 класи. Адже порівнювати, наприклад, з Львівською областю, аж ми ніяк не можемо порівнювати нашу область, за рахунок того, що кількість випускників набагато менша. Навіть можу десь по кількості сказати, для Тернопільської області ми маємо близько 4 тисяч випускників, то Львівська область має близько 20 тисяч випускників. Протягом 4 років ми маємо 200-бальників з районів або селищ, де навчаються наші учні. Цьогоріч ми маємо, власне, з міста Бережан та міста Чортково. Премія буде виплачуватися приблизно до близько вересня місяця. Сума її становить 5 тисяч гривень. Для цього ми телефонуватимемо до 200-бальників, які документи вони повинні подати в Управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації для отримання одноразової стипендії.